і нічого серйозного. Василь Скрипничук не подасть у відставку після інциденту навколо інсталяції «Вапно», принаймні поки що. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич. Сьогодні керівник апарату написав заяву про відпустку з можливим подальшим звільненням. Хоча ще у суботу в розмові з Олександром Сичем він обіцяв скласти свої повноваження. Під камеру говорю. В понеділок я кажу про те, що я припиняю свою роботу у вас. Все, привіт. Телефонна розмова відбулася після того, як Василеві Скрипничуку не сподобалася інсталяція Юрія Бакая, розташована в холі Білого дому. Пізніше на прохання назватися депутат намагався відібрати камеру нашого колеги Едуарда Скрипника. Будь ласка. Можна ближче? Отак. Можна до стіни. До стіни. Ні, не трогайте мене. Я взагалі працюю в медіа. Тобі. Все. Тобі треба вписок дати. Спокійно. А ти спокійно, Юра. Хлопці, заберіться. Так, давайте вийдемо. Автор інсталяції Юрій Бакай до реакції Василя Скрипничука ставиться із розумінням. Мовляв, у керівника апарату міг просто бути невдалий день. Водночас резонанс в суспільстві довкола його роботи автору не може не подобатися, признається Юрій. Мені якби потішно в тому плані, що якісь, що мої твори, мій твір викликав таку от якусь реакцію. І це означає те, що потрібно робити такі речі, потрібно їх інсталювати в просторах громадських і не тільки. Колега Василя Скрипничука по обласній раді його реакцію на мистецький твір засуджують. Однак юридичних наслідків така поведінка не матиме, кажуть депутати. Але тут є найбільша відповідальність, я вважаю, більш вагоміша, ніж кримінальний кодекс, це моральна відповідальність. Так? Бо ми все рівно говоримо завжди про чесноти, про добропорядність, доброчесність. І тут це все стало наяву. І тут має давати осуд громада. З цього всього дивує ще не тільки сама поведінка Скрипничука, а дивує і поведінка голови обласної ради, яка в будь-якій нормальній цивілізованій країні ця людина сьогодні була б відсторонена від своїх обов'язків. Я не говорю про те, що вона позорить цілу фракцію, цілу політичну силу. Боротьбою старого та нового називає ситуацію політолог Мирослав Кошик. Окрім того, на його думку, Василь Скрипничук під час інциденту був нетверезий, за що в будь-якій європейській державі його звільнили б із займаної посади. Подібна реакція в західній державі є неможливою, тому що пити на робочому місці не можна. Це мені здається, аморально. Навіть не те, що пан Скрипничук якимось чином там не сподобалось йому ця інсталяція чи щось інше, але всі визнають, що він, напевно, був нетверезим чи на чомусь іншому. Це не можна таке робити. Водночас художники вихід із ситуації бачать в налагодженні діалогу. Я думаю, що найкраще було б влаштувати з ним зустріч і поговорити на якомусь, скажу, рівні професійному, що хотів донести художник, а він би мав пояснити, що йому в цій ситуації не сподобалось. Роман Булелик, Юрій Присяжнюк, телебачення «Карпати».